Привіт, Україно! Відео для звітності. Без всяких, як кажуть, викрутасів, коптерів, все інше. Набрав, звісно, з собою все, але не встигаю трошки все це застосовувати. Тому, якби для пам'яті, зробимо такий звіт, щоб пам'ятати, що, коли і як відбувалося. Значить, почали сіяти пшеничку сьогоднішнього дня. В даному випадку це у нас пшеничка Скаген. В цьому році ми сіємо не на 30, хотіли сіяти на 30, але строки так, можна сказати, пішли від нас, тому що ми чекали дощів, дочекалися, що зараз земля волога, така непогано, покажу. Сіємо зараз на 15, але 40 штук, 40-45 в рядку на метр погонний. Тобто не 80 штук на 30-те міжрядь, як сіяли в минулому році, як планували в цьому. А от, так вийшли, якби, з положення. Батько запропонував, якби ми це обговорили. В принципі, ми по суті своїй нічого так, якби, не поміняли докорінно, правильно. Але ми, якби, убрали з одного рядку той концтабор, який утворювався при навіть 80 штуках на метр. Зробили на 40 штучок. Подивимося, що з цього буде. Я думаю, погано нічого. 40-ка повинна бути. От 40 штучок в міжрядді, ми так от міряли, то повинно бути. Звісно, сівалочка, що у нас після капіталки, як ми робили, боже, чесне слово, вона так знову не виставлялася легко, як зараз. Реально там все, руки не доходили, катушки відрегулювати нормально, щоб там сіяли якби по-людськи, там то те, то п'яте, то десяте, якби. І так ми дотягнулися до того моменту, що вже і відкапіталили її, і тоді вже зробили як потрібно. Значить, що у нас по волозі? Волога в землі сантиметрів на 10 є. Це у нас вже після проходу ясно. На камеру, може, так і видно не буде, але ось так, бачите. Земелька ліпиться трошки, не грязько. Зерно десь сантиметра 3-4 лягає, більш-менш якісно, щоб СЗ-шкою покласти. Дане поле провелася тут одна дисковка. Чому? По-сухому робилося дискування, але глибина обробітку була сантиметрів за 5. Бур'янів тут дуже мало було, якби майже, можна сказати, немає, тому вирішили друге дискування не робити. Тим не менш, що після дощу нормально СЗ-шка, диск залазить на задану глибину, якби ззаді коточки, все. Тобто все, можна сказати, нормально. Ще температурні режими, в принципі, у нас більш-менш непогані, тому, думаю, сходів ми дочекаємося нормальних. Вже будемо чекати більш-менш строчки, щоб були, потім вже будемо щось показувати. Закінчили, власне, ми це поле. Чую, що батько вже по ходу вертається, по-моєму, з піднятою. Не суть то важливо, якби подивимося. Зараз поїдемо там ще пару огородів засіємо, то вже за кадром. Але для звітності, якби те, що хотів, оце ж показати вам, що Скаген ми вже почали кидати. І нормально. Ага, подобре вам. Ще не сказав подобре вам. Зараз, напевно, піду до машини повертатися. Подобре вам. Десь 120 кілограмів виходить. Це у нас нітроамофоска. Кілограмів 100 на гектар. І 20 кілограмів додаємо той сульфат амонію, з яким ми сіяли навесні кукурудзу і соняшник. Чому додаємо? Щоб він не залишився на наступний рік. Бо чи камінням візьметься, чи ще з чимось. Якби отак вирішили йому таке застосування, знайшли, коротше кажучи, застосування, тому якби вирішили додавати його при посіві. Гірше, я думаю, не буде. Кілограмів 120 гарантовано сипле. Ми по навігатору поміряли, по витраті, по кілограмам, то 120-очка йде. Нормально, якби. Більше не хочеться, і з розрахунку ми, в принципі, так брали приблизно 120-130 на гектар. Там пересіви, все таке інше, бог з ним, хай там 200 кілограмів з добрив, хай залишиться, якщо залишиться. Я ж кажу, картиночка поля ось така, в принципі, можете спостерігати, бур'янів не було. Там, де був Шенон, прийдеться бити другу дисковку. Скоріше за все, завтра ми поїдемо там далі сіяти, а Юра на Юмазі поїде другу, вбахне вторий шар, бо, вторий раз.
бо там бур'янів чимало було. Ну, сьогодні заїду, подивлюсь ще точно, що там. Ну, треба буде, бо там якісний посів більш-менш не вийде ніяк, бо бур'янів було багато. Амброзії там було, коротше, вистачало. Вон трактор. Їдемо зараз на огородики. Ну, все нормально. До речі, швидкість. Швидкість зменшили до 8 кілометрів. 8,5-8. Бо якщо більше, починається, якби диски починають скакати вверх-вниз. І багацько так зерна було назовні, тобто на поверхні землі. Як зменшили швидкість до 8, ось, ну, от зараз ходю так дивився, щоб, може, показати. Ну і так, як насівалки контрольку робили, дивився, ніяких проблем. Може, де-інде там, якби, ну, взагалі не рахується, як то кажуть, знаєте, то пусте. Ось. По кілограмам, що можу сказати на гектар? Ну, десь до 100, виходить, на гектар. Ну, десь кілограмів 80, отак. У нас от була тонна 200 з Кагена, от ми посіяли вже, це 10 гектарів, виходить, загально посіяли. Ну, і ще зерна так нормально залишилося. Один раз навіть перевіряли висів, бо якось не по собі стало, що сіємо, воно якось не кінчається зерно. Тому контрольку робили, бо, ну, блін, така ж натура. Не хочеш ж посіяти, щоб вийшло 20 штук на метр, бо 20 то вроді як і дуже вже і малувато. Ну, то таке. Тут все ж таки повинно бути 40 штук в плюсі. Ну, 40-45 отак от. Але на 15-сантиметровому міжряді. До слова, не знаю, чи вийде знімати там всі інші поля там при посіві. Ну, щось постараємося, якби хоч щось зняти, хоч в даному вигляді, якби як звітність, коли що посіяно. Але на про всяк випадок скажу, що будемо сіяти всі поля, виходить, от отак. На 15, штук 40, ячменя, ото штук 30-35, але теж на 15-ку, 30-ку в цьому году, ну, не ризикнемо взагалі. Ну, отак от, якби, не знаю. Не питайте там прямо чого, що, ну, в основному це із-за строків. Хоча в минулому році, якби скаген сіяли, там вже тумани стояли, коротше, дупа повна була, так ото навмання, якби на ось сіяли, але пощастило, в принципі, порожайності нормально. Ну, цей рік вирішили все ж таки так посіяти. Може так більше сподобається, не знаю. Якщо так сподобається. По суті, по висіву ми все рівно якби економимо ж посівмат, тому що ми сіємо ті самі 80-90, але сіємо не на 30, на 15. А і може так пшенички краще буде. Хто знає, час покаже. Ну, добре, на цьому будемо завершувати. Поїхали ми далі допрацьовувати, подивитися на поля, там, що там, як там. Ну і будемо намагатися все-таки хоч якусь звітність робити. І для себе, і для вас, може кому цікаво буде. Скажу одне, як, звісно, поле не забур'янено, то воно і дає більший врожай, і в обробітку легше, якби один раз задискували, і все, будь ласка, працюйте. Якось так. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте дане відео, що там у вас з погодою, що там з посівними, може вже поотсівалися, сходи отримали, ні. До побачення.